не лише сусіди, а й друзі, і не лише територіально, а й духовно. Саме таку глибоку ідею непростих стосунків між Україною та Польщею намагалася передати через свій малюнок 11-річна школярка з Рівного Олена. Над картиною вона працювала майже тиждень, готувала його на конкурс малюнків про україно-польську дружбу. Участь у подібній акції школярка бере вже не вперше. Якщо на полиці книги наших авторів можуть стояти поруч, чому і люди не можуть також поруч стояти і дружити між собою? Я вибрала наших трьох відомих – це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Ну і в Польщі також троє самих відомих – це Генрік Шенкевський, Боліслав Прус і Віслава Шимборська. А от 17-річний школяр Олексій, аби відобразити дружність двох країн – України та Польщі, використовував такі атрибути, як жовто-сині та біло-червоні кольори прапорів цих двох держав – герби і калина. А головне – міцний дружній потиск. Олексій зазначає, історія стосунків між Польщею та Україною непроста, та сусідня держава для нас є зразком успішного цілеспрямованого розвитку. Важливо зараз от працювати над цим, над зближенням наших народів. Ну, все-таки це минуле, так? Минуле воно вже в минулому. Вже треба просто взяти, зробити висновки і працювати далі, так як нам, ми всі зараз, ну, хочемо розвивати нашу країну, ми всі хочемо йти в Європу. Ну, тобто ми хочемо кращого нового життя. Так воно буде, але тільки, ну, якби в певній співпраці з сусідами. А от 12-річний Антон із Долбунова дружбу між Україною та Польщею зображує у вигляді птахів, які летять разом, мають спільний курс на майбутнє і ніколи не втратять одне одного. Розповідає, ідея малюнку належить його мамі, а втілював її у життя він за допомогою кольорових олівців та ручки. Ці дві країни, можна сказати, що красиві і сильні. Якщо їх об'єднати, то це буде самі наймогутніші і самі найкрасивіші країни в світі. Конкурс дитячих малюнків під назвою «Україна та Польща. Друзі навіки» у Рівному проводиться вже другий рік поспіль. Організатори зазначають, активність школярів збільшилася в рази. Окрім того, цьогоріч конкурс можна вважати міжнародним, оскільки у ньому взяли участь і учні Республіки Польща. Вони надіслали понад 40 малюнків. Ці малюнки, які ми сьогодні бачимо, які розміщені в нашій бібліотеці, і вони показують, що наше майбутнє є світлим. Тому що дітки, наша молодь, наші діти бачать перед собою тільки спільне майбутнє Польщі і України. І, власне, оці свої переживання, свої емоції вони виразили в цих малюнках, і ми можемо їх бачити сьогодні на виставці. Конкурс дитячих малюнків тривав майже 2 місяці. Загалом надійшло понад 70 робіт. Всі дітки були відзначені грамотами та приємними подарунками, які для них підготувало Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку.